Директор Федір Полянський показує кімнати і розповідає про важливість нової будівлі. В даному приміщенні буде об'єднано весь архів, який до цього розташований був в Домініканському монастирі і в правому крилі адмінбудинку. Близько 80 тисяч одних зберігання ще зберігається в процесованих різних приміщеннях. Це можна говорити і архівні відділи райдержадміністрації, і багато, скажімо, і обласна адміністрація, обласна рада, і цей список можна, структурний підрозділ адміністрації. Ці документи, на жаль, зберігаються, скажімо, в тих маленьких архівних приміщеннях, але вони повинні би планомірно з року в рік передаватися на державне зберігання державних архівів. Майже 21 мільйон гривень протягом 3 років виділили на будівництво архіву. Цей архів – це спільна робота органів державної влади і державного бюджету, а також обласного бюджету. Внаслідок чого в реалізацію цього проекту було спрямовано, якщо не помиляюся, 21 мільйон 648 тисяч гривень. Архівні матеріали області зберігалися у приміщенні колишнього Домініканського монастиря біля архікатедрального собору Пресвятої Богородиці. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василь Семенюк розповідає, що буде на місці архіву. Я тим всім дякую, що нам віддадуть архів, де буде розміщені релігійні установи, може, в майбутньому наша католицька школа. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини.